Це теж будемо неодмінно говорити. Пан Петро вже повернувся до нас. Пане Петре. Так, продовжте, будь ласка. Якщо нагадаєте... Ні, не повернувся. Будемо намагатись зараз, знову ж таки, повернути безпосередньо Петра Черника. Тому що, по суті, Лимано-Куп'янська вісь, як її називають, або ж Сватівський напрямок, вони є важливими для російських сил, так, окупаційних військ, в тому числі і не тільки через те, що таким чином вони намагаються відтягнути українські сили, які можуть бути задіяні потенційно у наступальних діях на інших напрямках. Це, по суті, такий ривок, останній ривок доволі кволого мангуста, тому що те, про що я казав на початку перед розмовою з паном Черником, саме на цьому напрямку. Найбільш боєздатні, але недоукомплектовані і танкові війська, і мотострілецькі війська. Пане Петре, сподіваюсь, нині зв'язок буде кращим, і ми почуємо від вас, чому саме цей напрямок ворог обирає за основний? Я почну із початку, тому що цей напрямок пов'язаний напряму із Бахмутом. Противник Бахмут взяв, Путін навіть нагородив якихось там героїв за їхнє взяття. І втратити Бахмут для них колосальна політична і іміджева поразка. Вони не можуть цього допустити. Вони вважають, що найбільш зручний напрямок для зміни концентрації наших сил таки є на Куп'янському, і там тиснуть, бо думають, що ми заберемо якісь підрозділи із Бахмутського напрямку. Хоча в стратегічному контексті і там ми наразі перебуваємо у кращому положенні, як би дивно це не звучало. Попри те, що противник таки б'є і б'є серйозно головними резервами, нам вдалося упоратися із ситуацією. І пам'ятаємо головне правило війни. Не буває так, що одна сторона нескінченно наступає, а друга нескінченно відступає. Війна – дуже динамічне явище і військовий успіх – частково може бути і в противника. Це поширена воєнна практика в світі. Пане Петре, давайте до півночі трохи, бо зазвичай ми йдемо на південь. Давайте на північ. Суми і Сумщина, яка нескінченно потерпає від обстрілів. Як ви бачите розгортання цієї ситуації? На тому і зупиняться, умовно кажучи, оці 5 кілометрів евакуації, максимум 10, да, до льоту з артилерії? Чи буде інший варіант? Сумщина і Чернігівщина, як вам це виглядає? На мій погляд, мало імовірно, що з того боку буде серйозний удар, бо для того їм потрібен дуже великий корпус, ну хоча б 40-тисячний. Де його взяти, мені важко зрозуміти. Цей корпус треба забезпечити 825 танків, 2500 броньованих машин і до 1000 ствольної артилерії. В них дефіцит з цим усім. Але казав Марк Тулій Цицерон, чим ближче крах імперії, тим божевільніші їхні дії. Якщо вони вирішать атакувати, ну ми не можемо, скажімо так, не дозволити їм і там гинути. Там уже побудована своєрідна лінія Маннергейма, є дуже серйозні мінні поля, деякі сягають до 2 кілометрів шириною, тобто їм доведеться рухатися тільки дорогами. А як працювати на дорогах, ми вже навчились. І до півдня нашої країни перенесемось, власне, дохід до першої лінії оборони ворога. І потенційний перехід першої лінії оборони ворога відкриває які можливості перед нами? Тому що найбільша концентрація якраз таки мінних загороджень, вона ж то на першій лінії. Чим далі, тим їх менше. Чи виправляєте, якщо це не так? Так, коректно. Класична лінія трьохешелонованої оборони має три рубежі. Перший, так звана лінія забезпечення, отут дуже багато мін, вона може сягати кілька кілометрів. Друга, основна, там зосереджена головна бронетехніка і артилерійські позиції. І третя, лінія тилова і запасні позиції. Як тільки вдасться пробити першу лінію, то ми виходимо на їхні головні позиції, а потім можемо пробиватися вглиб їхньої оборони і здійснювати так звані маневри кліщів чи охоплення. Але давайте буду дуже акуратними в наших очікуваннях і найголовніше не сказати зайвого в частині локацій. Це дуже важливо, бо противник стежить за кожним нашим словом. У них, направду, є дуже серйозні проблеми у тактичній розвідці. Про це навіть їхні генерали кажуть, що українці дуже майстерно і якісно ховають свої дії. Важливо нам не нашкодити і не назвати ту локацію, де подібне пробивання оборони може скластися. Це говорити тільки загальними речами про отакі от маневри. Саме тому жодного населеного пункту я щойно у питанні і не назвав. Пане Петре, дякуємо вам за те, що доєднались. Петро Черник, це військовий експерт, він був на прямому відеозв'язку.